То як же ж родинні стосунки впливають на виховання дітей? Ми сьогодні запросили практикуючого психолога Олену Масак, і вона буде нас консультувати. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, ми побачили, що діти, вони розповідають все, що відбувається у них в родинах. Абсолютно, да. І сьогодні, на жаль, інститут шлюбу такий, що ми бачимо, що дедалі все більше розлучаються батьки. І така ситуація, коли виховується дитина без батька в родині. От саме як це впливає на виховання хлопчика, а як на виховання дівчинки? Ну, насправді, в нас на теренах колишнього СССР склалася така ситуація, що ми там пережили Першу світову, революцію, Другу світову, зараз фактично йде війна, тобто перед тим була афганська війна і так далі. І дійсно дуже багато родин історично змушені були виживати без батька. Да? Ну, уявіть собі, Перша світова, дуже багатьох забрала війна. Знову таки, я пропустила Голодомор. Дійсно, знову багато дітей, яких там батьки намагалися, щоб вони вижили. Знищення чоловічої статі залишилися, так, залишилися сиротами. Революція, знову так, дуже багатьох чоловіків забрала та ж війна. І відповідно, мами, бабусі, жінки намагалися виживати самостійно. Да? Тобто, і крім того, щоб вижити самостійно, необхідно було, що хоч якимось чином було підняти тих дітей. Що відбувається якби з жінкою в такій ситуації? Вона емоційно, мов би, замерзає. Так? І в неї немає тих от відчуттів, які мають бути по відношенню до дитини. Чому? Вона настільки згорьована всередині, що вона боїться, якщо вона видасть хоч якісь почуття, її порве. Так? І зазвичай оці от покоління, які там були народжені в 40-х, 60-х, 50-х, 60-х, насправді у них були такі залізні матері, тобто мало емоційні. І батько там брав дуже мало участі, не так багато фактично залишилося батьків. І ті, які приходили з війни, вони теж не настільки багато брали участі в вихованні родин. Якщо так вже так складалося, що батько дійсно допомагав там і мамі, і виховують дітей, тоді так у дітей формувалася така сценарій повної сім'ї. І навіть зараз, що саме цікаве, що ті пари, які одружувалися там в 80-ті, уже наступне покоління, після тих дітей 40-х, 60-х, тобто це вже їхні батьки, модель сім'ї складалася таким чином, що мама робить все вдома, мама виховує дітей, мама все тягне, а батько приходить додому з роботи, лягає на диван і бере газету або втуплюється в телевізор. І чекає, коли його покличуть. І чекає, коли його покличуть там вечеряти і так далі. Да? І його участь у вихованні дітей була мінімальна. Чому? А тому, що у тих от матерів, також жінок, в них не було моделі, а яким же чином бере участь чоловік у вихованні дітей. Тобто він саме з такої родини. Він бачив таку модель. І він бачив таку модель. І жінка, як правило, бачила таку модель. Ось уже якщо там був хтось, уже дідусь, був таким батьком, який прикладав до виховання дітей, грався з дітьми і так далі. Допомагав дружині. Допомагав дружині, тоді ота дитина, вона бачила, а для чого батько, що він має робити в сім'ї. І тоді в подальшому вона дійсно будує модель за такою схемою, свою сім'ю. Відповідно, якщо була схема, що там батька нема, мама все старається, або батько лежить на дивані, дивиться вдома газету, в приватних господарствах більше, тому що роботи такої чоловічої, тому що там хату десь необхідно підремонтувати, постійно є якась робота, тоді дитина бачить, батько щось там постійно робить. А якщо ми говоримо про покоління суто міських дітей, ти прийшов в квартирі, ремонт ти робиш, добре, якраз на 10 років. Да? Можливо, є якісь фанати. На роботу вмикнути телевізор. Які переставляють там меблі раз в декілька разів на рік, можливо. Але, як правило, яка чоловіча робота в квартирі? Як же компенсувати? Як виховувати сина без батька? Виховувати сина без батька. Постаратися, щоб все-таки була чоловіча фігура в оточенні. Це може бути дідусь. Це може бути новий партнер мами, який буде так доброзичливо ставитися до дитини. Це може бути тренер, це може бути вчитель, чоловік. Тобто має бути все одно якась модель. Це може бути друзі різноманітні, але має бути модель поведінки дорослого чоловіка, причому адекватна модель поведінки. Тобто підтримуючий, так ми називаємо, підтримуючий батько. Тобто авторитарний батько. Ти такий-сякий, поганий, в тебе нічого не виходить, будеш дверцем.
керівником, да? І модель підтримуючого батька, ну в тебе все вийде, да? Постарайся, минулого разу в тебе ж вийшло, ми тобі довіряємо, якщо тобі треба допомогти. А хто зробить, як не ти? А в тебе найкраще виходить. Ну, хто зробить, як не ти, це вже маніпуляція, насправді. Жіноча. По-різному. Але в тебе вийде, ми тобі довіряємо. Якщо тобі треба допомога, попроси, ми допоможемо. Да? Тобто це вже йде такий модель підтримуючого батька. Насправді, якби от таке от уникнення батька від виховання може починатися з народження дитини. Проводилися в Швеції років 20 ще тому дослідження, що, от, наприклад, після кесарового розтину маленьких дітей клали батькам на груди там поспілкуватися хвилин 15. У нас, до речі, зараз теж практикується таке народження разом з батьками. І, відповідно, ті батьки, які отак поспілкувалися з дітками, більше уваги приділяли навіть там маленьким діткам, більше доглядали, більше гралися і так далі. Ну, от гра мами і гра батька, вона навіть з немовлям інша. Да? Батьки можуть там хитати на нозі, десь там крутити, перекидати, а мама уті-путі, мій маленький, і так далі. Як ти так схопив його? Це ж дитина. Да? Але тим не менше, якби насправді дитина досить витривала є, і це формує у дитини певне ставлення знову-таки до батька. Да? Ну, от, вважається, що батьківська умов любов, вона більше умовна, да? Тобто, ну хай там виросте та далі, там ми будемо вже там футбол грати, на рибалку ходити так, і так далі. Да? Дехто так здебільшого і розмірковує. Він ще малий, що мені там його виховувати? Але насправді, да, коли ви не граєтеся з дитиною з дитинства, ну в будь-які ігри, навіть машинки повозити чи пірамідку побудувати, а дитина, коли доростає до того віку, що їй там футбол пограти можна чи на рибалку сходити, їй вже не цікаво гратися з батьком, а немає тої моделі. Немає спільного, контакту. Да, спільного. Ну, дуже добре, коли батько відкриває для дитини такий от світ, да, якісь експерименти, походи в зоопарк, прогулянки по парку, да, показувати, які є рослини, які є тварини, тому що, от, власне, в психології за пізнавальну діяльність більше відповідає дійсно батьківська фігура. Угу. Да? Тобто, ну, окей, цікавий якщо, факт. Якщо немає батька, це може робити дідусь, це може робити там брат, але да, має дядько, хтось робити. Але хтось має це робити. Да, це може шукати, хто буде це мама. Робити. Це може робити а як, наприклад, якщо от в родині вже так сталося, розлучилися батьки, і багато жінок кажуть, все, я не дозволяю спілкуватися чоловікові із сином або із донькою, угу. Я не хочу, щоб вони від нього переймали якісь певні риси. Як ну, бути тут? Ну, ідея в тому, що певні риси, в залежності, звісно, від віку дитини, да, все одно дитина вже має 50% того набору генів, да, яка вона отримала від батька, це раз. По-друге, як би не складалися стосунки між чоловіком і жінкою, так сталося, дійсно там не зійшлися характерами, не співпали і тому подібне, є різні ситуації. Але ви від того не перестаєте бути обоє батьками тієї дитини. Да? Між вами стосунки можуть бути різні. Да? Від там абсолютно хороших, дружніх, да? Ну так склалося, не склалося, да? Але ми дружні, до ворожих, але дитина, то в принципі не винна в тих ваших стосунках. Да? Для неї ви все одно залишаєтеся батьком і мамою. Да? І тут важливо цивілізовано домовитися про той певний час, коли ви будете проводити з дитиною ну, разом. Да. Тобто це необхідність? Це є дійсно необхідність. Є ситуації, звісно, такі, що там ну, в батька є певні психічні проблеми і дійсно немає можливості, скажімо так, або у батька дуже загрозлива, дуже агресивна поведінка стосовно як мами, стосовно дитини, ну, тобто такі випадки дійсно є, тоді береться судове обмеження на відвідання батька і відвідини батька відбуваються в присутності або соціального працівника, або так званого медіатора і так далі, да? Або взагалі обмежується цей. Але в більшості випадків я вважаю, що ми всі люди розумні, умні, да, і ми завжди можемо домовитися. Іноді буває, да, є необхідність додаткової людини, так званий психолог-медіатор, який дозволяє, скажімо так, дійти родині до якоїсь спільної думки, ну, навіть стосовно виховання дітей. Тобто ось такий компроміс, якщо він є між навіть при розлученні між батьком і мамою, він дійсно для дитини сприяє її нормальному психологічному розвитку. Ну, дитина насправді повинна бути впевнена, що б не сталося між батьками, вона її завжди будуть любити обоє батьків. Да? Тобто тому, є що і тато, є і мама. Є і тато, є і мама, в незалежності від того, що відбувається там далі з тою родиною, яка вона розпалася. Інше питання, да, що досить часто там тато карає,
а мама жаліє зразу, ой, ти ж моя діточка і так далі. Да? І в свідомості дитини батько тоді поганий, злий, а мама добра. Так? Так. То насправді проблема... Цю ситуацію ми будемо ще розбирати. Я нагадую, що сьогодні нас консультує практикуюча психолог Олена Масик. Ну що ж, робіть все, щоб у вас були взаємопорозуміння, взаємоповага, кохання та зберігайте свої родини. Якщо стаються якісь конфлікти, звертайтеся до фахівців.